Компанія «Агротекс Плюс» – один із лідерів з реалізації вживаної техніки з Німеччини без пробігу в Україні, пропонує широкий вибір тракторів, комбайнів, оприскувачів, сівалок, навантажувачів, ґрунтообробних агрегатів від найвідоміших виробників світу – John Deere, Класс, Кейс, Катерпілер, New Holland, Massey Ferguson, Кун, Хорш, Вадерстат, Харді, Берту. Всі ці бренди представлені на виставковому майданчику в селі Бродецьке Козятинського району. Вас приємно вразить співвідношення ціна-якість і не менше комплектація. Переважно це повний фарш. Техніка БУшна за кордону – це техніка, яка продавалася на ринок Європи. Тобто там всі самі нові і самі модні комплектації. То, що на Україну, не комплектується. Фахівці компанії «Агротекс Плюс» проводять безкоштовне навчання аграріїв та доставляють техніку в господарства, а також забезпечують гарантійне та післягарантійне обслуговування.